Оксана Юрченко веде суспільне до насіннєвої комори. В цих кількох десятках банок розповідає праця багатьох людей. Вихід шишечки 1%. От щоб тут заготовити цих 2-3 кілограма насіння, треба переробити до тони шишок. Не всі банки у коморі повні, бо, за словами Юрченко, насіння деяких порід тільки починають заготовляти. Берека лікарська дуже активно стали вводити в лісові культури, дуже швидко ростуща порода, дуже гарна структура деревини. І теж ми маємо невеликі, але 2-3 кілограми. А це вже висіяні минулого року насінинки. Перш ніж висадити на відкриті площі, новорічні плантації, в ліси, тут їх вирощують та загортовують у контрольованому середовищі. А ось в таких касетах починається народження дібров, каже Оксана Юрченко. Вкриваємо торфяною землею зверху верхній шар землі для поживних речовин і для, щоб дуб не мерз, щоб йому було комфортно і тепло. Це наші ясля, де ми третій рік практикуємо такі вирощування. А ось ділянка, яку готують до заліснення. Минулого року тут був ліс. За місяць-два розпочнуть садити новий. 166 кілограм жолудя сюди піде на цю ділянку і 5 тисяч сіянців супутньої породи. Які дерева і де садити, визначає інженер з лісових культур, каже майстер лісу Іван Ткачук. Все, що скаже, так і робимо. Вона приїжджає ще з осені, коли тільки ще ріжемо головне користування, щоб завчасно подивитися, яка головна порода, закласти проект лісових культур, що закладається кількість посадкового матеріалу, яка головна порода, яка другорядна порода. А це вже ліс, якому 4 роки. Контролювати стан такого – теж обов'язки інженера з лісових культур. Ми маємо приріст по береці 3 метри 4. Пошкоджень немає ні зайцем, ні козою, хоча вона дуже, дуже смачна і дуже приваблива для диких звірів. Дуб, звичайно, він росте повільніше. І ось ми маємо 4-метрове міжряддя. Три ряда дуба, ряд береки. Вчитись лісівничій справі їй порадив батько, розповідає Оксана Юрченко. Ось лише він займався заготівлею, а вона ліси вирощує. Свої рослини у неї вдома. І підкормлюю, і кору пересаджую, збираю сама в лісі з сосни, назбирую кори, просушую її, протравлюю марганцовкою, щоб вона не заражити її. І потім пересаджую. Як потрібно. Нині в її родині у лісі працює і зять. Він мисливствознавець, а найбільша радість в житті, каже, онучка. Привіт, моє сонечко, привіт. Це саме, що є дороге, настільки, що, кажу, чекаєш і думаєш, що радість цих діток треба, щоб ми їм щось залишили. У лісі Оксана Юрченко працює понад 12 років і в іншій професії, каже, себе і не бачить. Мені це подобається, мені це приносить задоволення тим, що коли ти от вже кажу, от такі бачиш насадження, це розумієш, що хтось колись, діти, онуки, правнуки прийдуть і будуть радіти цьому насадженні. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниччина.